дуже вдячна тим людям, які ще збирають і вчать наших онуків і синів тримати зброю. І мене привело те, що, можливо, я думала, що я тут знадоблюся, хоч обід тим бійцям приготую. А дивлюся, жінки взяли автомати. То чого би я не взяла? А можливо, прийде такий час, що я зможу відстояти з автоматом. Ну, а дадуть автомат, не буду вміти стріляти. От то є дуже добре, цей вишкіл. Я хочу подякувати тим людям, які ще, не шкодуючи свого часу, вони би могли відпочити, а вони віддають нашим дітям і онукам, що вони хочуть навчити їх володіти зброєю. А це так необхідно для нас, щоб відстояти свою рідну землю, Україну неньку. Я думаю, що ми, якщо кожен з нас буде цінувати рідну землю, ми здобудемо перемогу. І я дуже вдячна тим бійцям, що вони утримують тих сепаратистів, і ми можемо зараз підготуватися, дати гідну відсіч. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дихає ліс, пташка на гіллі, пісню співає, що тішить мій слух. Я доріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що